Брія Блесінь та львівські музиканти з етно-джазової групи «Шоколад» презентували в Чернігові альбом «Івасюк». Диск з популярними піснями Володимира Івасюка «Червона рута», «Я піду в далекі гори, водограй» побачив світ у жовтні. Наймасовіший концертний виступ нового проєкту відбувся на цьогорічному міжнародному джазовому фестивалі «Леополіс» у Львові. А чернігівці, що приємно, стали першими слухачами альбому в турі «Івасюк», який щойно розпочався. Цікаво послухати джазову транскрипцію творів Івасюка. Чесно кажучи, я на це не сподівався, але почув, що такий проєкт є. Тим більше, що в ньому приймає участь американська співачка, мені це дуже сподобалось, що вона бере нашу українську музику. В неї дуже такий специфічний голос вона має. І я коли послухав в інтернеті її спів, я подумав, що треба, мабуть, сходити вживу, подивитися на неї. Львівські джазові музиканти ще не виступали в нашому місті. І ось перше побачення відразу зі знаним колективом «Шоколад», який грає український джаз. Це просто класно, що у нас виступають саме ці музиканти. І я скажу, що у нас була мрія запросити їх вже достатньо давно. І ми намагалися це зробити, але якось там планети не співпали. Тепер все у нас вийшло, і сьогодні ми не просто запросили їх там з якоюсь безпрацю, а з новою програмою «Плюс The Best». До альбому «Івасюк» джазові аранжування зробили учасники «Шоколаду» Ігор Гнидин та Анастасія Литвинюк. Подружжя створило свіже звучання пісень, зберігши їх мелодійність. Я слухав пісні. О, я чую, о, наприклад, воно щось може цей, може воно вийде переробити там на джазово і своє щось додати. І найважче було не переступити межу. Бо Івасюк, він же знаний, всі знають, і стільки музикантів переграло. І тут найважче було нам, щоб зробити, якби, себе додати, але в той же момент не втратити взагалі основи Івасюка. Любов до творчості класика сучасної української музики поєднала групу «Шоколад» та американську співачку Брію Блесінь, яка, до речі, стала відомою завдяки виступу на «Голосі країни» саме з піснею Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори». Голос співачки звучить душевно і красиво. Перший раз, як я слухала його музику, перша думка – це було «Бітлз». Бо в нього теж такий, як на той час, такий сучасний рок, такі біти. Ну, я одразу подумала про «Бітлз», і зараз, слухаючи його музику, я бачу, наскільки його музика була схожа на те, що зробили в світі на той час. Він був дуже сучасний і дуже крутий. Володимир Івасюк написав понад 100 пісень, інструментальних творів та музику до вистав. У травні цього року фестивалем «Червона рута» було презентовано проєкт «Івасюк симфонічний». І ось новинка «Івасюк в джазі» від львів'ян. Насправді пісні Володимира Івасюка є і будуть поміж нас.